Афіни, серпень 2004-го. Ці кадри облетіли весь світ і нікого не залишили байдужими. Настільки щиро та емоційно раділа свої золоті медалі перша в історії олімпійська чемпіонка з вільної боротьби українка Ірина Мерлені. Цей момент я завжди дуже згадую емоційно, навіть досі. Він мені, знаєте, дуже чутливий. Я не очікувала таких емоцій від себе. Я настрибнула на рефері, але я, напевно, в той момент готова була обійняти весь світ. Настільки мені була важлива ця перемога і настільки вона мені нелегко далася. В Афінах хмельничанка Ірина Мерлені виборола олімпійське золото, в Пекіні – бронзу. І після Лондонської олімпіади 2012-го завершила свою спортивну кар'єру. Спорт для мене – це вже минуле. І час йде вперед. І мої захоплення, цікавості, проекти, вони змінюються з часом. І, чесно кажучи, я втомилася від боротьби. І в деякій мірі я все ж таки зізнаюсь, що це не зовсім жіночий вид спорту. Мені захотілося вже чогось іншого, щоб підтримувати свою фізичну форму. Зараз у цій тендітній красуні вже важко пізнати спортсменку-борчиню. Після борцівок вона перейшла на туфлі на підборах, борцівське трико замінила на вишукані сукні. Їй хотілося бути жіночною. Так 4 роки тому в Ірининому житті з'явився полденс. Ви знаєте, настільки було важко. Я взагалі не думала для себе, що витримаю хоча б місяць часу занять танцями на пілоні. І на сьогоднішній день у мене є 3 золоті нагороди з полденсу, 2 срібні і 1 четверте місце. Працювати тренером з полденсу, зі стретчингу, для мене це певної міри самореалізація. А ще вона здійснила свою мрію дитинства і навчилась грати на фортепіано, а також отримала 2-у вищу освіту – магістр музичних мистецтв. Найбільшим своїм досягненням спортсменка вважає народження 2 синів – Артура та Адама. Вона прививає синам любов до спорту. Обоє хлопців займаються карате. Молодший син, на радість матері, ще й навчається гри на фортепіано. Я є для них прикладом, я їх завжди підтримую. І для мене найбільше щастя – це бачити їхні очі, які палають, знаєте, таким вогником бажанням боротися, перемагати. Найголовніше – це не здаватися і не зупинятися на досягнутому. Рухатись вперед завжди.